Любов Кондрашова, Галина Богуш, Юлія Дербенцева та Надія Сухова змагалися у чотирьох конкурсах. У першому візитна картка учасниці розповідали найцікавіше про себе. Менеджер з підписки редакції міської газети Любов Кондрашова завжди знайде правильне рішення, цікавиться усім новим. Галина Богуш, медсестра терапевтичного відділення міської лікарні «Ізвісті», каже, що вона працелюбна та скромна, завжди досягає чого захоче. Так само, як і Юлія Дербенцева, викладач вищої категорії школи номер 5. Всім, чого вона досягла у житті, жінка завдячує матері. Надія Сухова – викладач з тхвандо дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Вона не тільки сама грає у різні спортивні ігри, а й привчає до них власних дітей. Після візитної картки почався другий етап змагань – «Я мама». На ньому учасниці представили свою сім'ю. Хобі показували у конкурсі «Мить натхнення». А танцювали на балу королеви. Конкурсанток підтримали рідні, друзі, колеги. Для виступів учасниці та її вболівальники підготували вірші, пісні, танці. Звініт планета матері, храни Господь, храни дітей, да буде путь їх чист і ясен, в ділах і помислах прекрасен. Моя мама – это на ночь сказка, это утренний рассвет. Моя мама – трудный час подсказка, это мудрость и совет. Ты мама, мама! Это наслаждение! Никто не в силах тебя отнять! Возважали присутніх артисти Центру культури. Матері усіх привітали міський голова Марина Філіпова та лідер міжнародної громадської організації «Берегиня світу» Людмила Кириченко. Іменно жінка є началом життя, і жінка є украшенням цієї життя. І ще раз поздравляю всіх вас, всіх нас з замечательним праздником Днем Матері. І мені хочеться такий день всім вам пожелати одного, щоб кожен дитина вспоминал вас, думал о вас, чтобы каждый раз, когда вы слышали звонок, вы слышали в телефоне одну единственную фразу: «Мама, я тебя люблю». С праздником вас! Після кожного виступу журі виставляли оцінки, які потім слали у загальний бал. У результаті берегиною Краснолуччя та місцем глядацьких симпатій стала Юлія Дербенцева, мировою матір'ю – Надія Сухова. Яскравою дамою журів назвали Любов Кондрашову, а Галину Богуш визнали жінкою майбутнього. Та незалежно від того, як журі розподілило номінації, кожна жінка залишається найкращою для своєї сім'ї та люблячих дітей. Олена Козлова, Ігор Мухін, новини, телеканал «Луч».